У Полтаві безплатно допомагатимуть 4 центри вторинної правової допомоги. 2 у Полтаві, по одному в Кременчуці і Лубнах. Це соціальні питання. Тобто питання перерахунку пенсії та інші. Це питання житлові питання, в тому числі питання, пов'язані з отриманням субсидії. Також земельні спори, сімейні спори, наприклад, аліменти. Це також трудові спори і інші правові питання. Скористатись послугами адвокатів можуть інваліди, пенсіонери, сироти, малозабезпечені, учасники АТО та інші незахищені верстви населення. Спочатку у центрах консультують, а потім за потреби надають юриста. Правозахисник навіть може приїхати до клієнта. Функціонує єдина цілодобова телефонна лінія 0800 213 103, дзвінки на яку безкоштовні. Можна отримати інформацію, знову ж таки, про те, хто, яку допомогу і де може отримати. Безоплатний адвокат – це не значить неякісна послуга. Статистика говорить, що позитивних моментів, позитивних результатів також достатньо. Пройде конкурс, по результату якого буде відібрана гвардія професіоналів адвокатів, які зможуть потім цілодобово надавати допомогу як в кримінальних, так і в цивільних адміністративних справах. Облвлада зобов'язалась допомагати юристам. Для цього надаватимуть транспорт та створять порядок взаємодії держорганів з безплатними адвокатами. Організувати роботу, щоб, як ми вказали, 4 центри обслуговували всю область, це вже наша спільна робота. Я думаю, що ми знайдемо ті механізми, які задовольнять всіх. У результаті зустрічі підписали меморандум про взаємодію між центрами юристів та облвладою. Нагляд за виконанням проєкту здійснює ЄС, щоб між усіма органами влади посилилась взаємодія у цьому напрямку.